покарати мені свою роботу? Без проблем. Аеророзвідники «Шаман», «Вокер» та «Антік» щойно облаштувались на позиціях, відвойованих у росіян на південному напрямку. Хлопці вибили звідси окупантів за допомогою дронів. І після короткої перерви на переоблаштування бліндажа знову беруться за завдання. Зараз вилетів на завдання. Завдання – це переведення аеророзвідки переднього краю. Спостерігаємо за діями ворога. Допомагаємо нашим хлопцям виявити противника. Виявляємо противника, координуємо, проводимо коригування нашої артилерії. Це основні завдання, які ми виконуємо протягом нашої роботи. Бійці зізнаються, працюють не лише під час активної фази бойових дій, а тримають руку на пульсі подій цілодобово. Як немає ніякої цілі, немає нічого, ніякого руху, то ми проводимо розвідку передній наш край, підходить до наших позицій. А як виявляємо ціль якусь, то тоді вже передаємо далі, і ціль тоді знищують. З одної сторони, фізично вона не важка, не зовсім важка, а от морально важка. Потрібно цілу ніч літати, або кожен цілий день у день літати. Дрони – специфічна техніка, розповідає шаман. Треба правильно вловити момент, коли безпілотник можна одночасно направити і вгору, і вперед. Тут ще така специфічна техніка. Він або летить вперед, або доверху піднімається. Треба вловити цей момент, щоб він летів вперед і доверху піднімався. Шукаємо десь вони тут є. Зараз долетю на точку, будемо дивитися, де вони. Проте трапляється і таке, що дрон губиться. Це, як зізнається Уокер, найобразливіше в роботі оператора-безпілотника. Адже це не просто техніка, а важливий ресурс. Втратив дрон і мене гризе морально за втрату борта, хоча це була втрата борта під дією ворожого РЕБу. Але сама втрата борта гризе морально, тому що я розумію, що це кошти, які збирають волонтери, це ресурс, це наша зброя. Вони нам не так просто даються ці борти. Попри усі нюанси та складнощі справи, аеророзвідники зазначають, що дрони – це очі всього війська. Вони допомагають не лише знищувати техніку противника, а й шукати слабкі місця в обороні окупантів, що суттєво полегшує подальшу роботу всіх інших підрозділів. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.